На календарі 23 грудня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 33 хвилини, захід о 16 годині 8 хвилин. Місяць у близнюках, іде 13-та місячна доба. За народним календарем 23 грудня вшановується пам'ять мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Якщо цього дня іде дощ, то в давнину вважали, що і вся весна буде такою ж дощовою. А ось якою буде погода 23 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 23 грудня 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів, вітер західний 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 74%. В Миколаєві нічна температура плюс 4, а вдень плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозують плюс 3, плюс 6, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 11. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. У цей день ви будете особливо відкриті мистецтву. Проте раптом виявите, що відчуваєте себе куди щасливішими, творячи, а не споглядаючи. Головне – почати творити, і чим раніше, тим краще. Тілець. Ні, ви зовсім не схиблені на нововведеннях. Просто ви прекрасно знаєте, яку важливу роль вони відіграють у цьому житті. Ось тому ви так сильно будете прагнути до них сьогодні. Близнюки. Сьогодні ви допоможете комусь із друзів розібратися з деякими досить давніми проблемами. Можливо, деяким буде достатньо і побіжного перегляду або консультації. Рак. Постарайтеся звернути особливу увагу на свої сни, навіть якщо явного сенсу в них і не побачите. З часом ви зрозумієте, в чому суть. Лев. Сьогодні постарайтеся по-новому поглянути на життя. Справа в тому, що зараз прямо перед вами знаходяться факти, які ви до цього впритул не помічали. Знайте, що вчитися і розвиватися ніколи не пізно. Було б бажання. Діва. Навіть якщо ви відчуєте, що серйозно дали маху в якійсь справі, проте оточуючі все одно із захватом позирантимуть на вас і будуть вражені вашою роботою. Зараз куди важливіше виявиться загальна картина, а не окремі її частини. Терези. Навряд чи вам вдасться довести сьогодні хоч якусь справу до кінця. При тому, що зроблено буде чимало, адже так легко відволікатися на інші захоплюючі проекти і завдання. Скорпіон. Сьогодні ви опинитесь в самому епіцентрі змін і нововведень, і одне з них, про яке ви навіть не підозрюєте, матиме для вас дуже важливе значення. Не сумнівайтеся, гра буде коштувати свічок, так що не шкодуйте сил і часу. Стрілець. Сьогодні вам потрібно буде в чомусь допомогти друзям чи рідним. Можливо, ви знайдете якісь нові способи того, як ділитися з усіма позитивом. Козиріг. Якими б дивними і несвоєчасними не здавалися ваші ідеї, неодмінно спробуйте втілити їх у життя. Хоч одна з них неодмінно спрацює, але от яка? Ризикніть і дізнайтеся. Водолій. Схоже, у вас з'явилося кілька цікавих і багатообіцяючих ідей, так що активно за них беріться. Спостерігайте, можливо, хтось із оточуючих теж зацікавиться. Риби. Ваш альтруїзм опиниться на першому місці і, звичайно ж, вам буде набагато простіше допомогти навіть зовсім незнайомій людині. Нехай ця енергія послужить в правильних цілях. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!